У програма діалоги. Сьогодні будемо говорити про вітрину Закарпаття. У гостях у нас Таїсія Симочка, співорганізатор та експерт проєкту, а також Людмила Козловська, представник громадської організації Імаго Культури та заявник проєкту. Вітаю! Вітаю Доброго дня вас! Розкажіть нам трошки про проєкт. А З чого все почалося, як виникла ідея його виникнення? Ну, власне, Ідея цього проекту була така для нас, не те, щоб несподівана, так а власне, одна із організацій, яка є партнером даного проекту, а саме Ужгородський національний університет, мав уже проекти, які стосувалися локальної традиційної їжі, але досліджували скоріше аспекти впливу локальної традиційної їжі на здоров'я людини. Цей проєкт був реалізований ще в 2009 13 роках, називався він Бейсфуд, і реалізувався він в рамках великого європейського проєкту. Ну і після того ми ще мали певні проекти, які були дотичні до їжі, до коротких ланцюжків продажів локальної продукції, до традиційної їжі. І ем, маючи дослідження, вже зроблені в рамках всіх цих проєктів, нам не хотілося, щоб це кудись пропадало і якось зникало. Той же час ми дізналися, що на Закарпатті реалізується проект, також фінансований Європейським Союзом, і в рамках якого були створені по Україні дороги вина і смаку, в тому числі дорога вина і смаку Закарпаття. Так? І ми познайомилися із одною із експерток цього проекту, пані Оленою Мотузенко, яка була задіяна до реалізації цього проекту і, власне. Створювала ці дороги вина і смаку десь восени минулого року, це приблизно рік зараз. І коли ми поспілкувалися, ми дізналися один від одного, багато таких цікавих ідей, обмінялися ідеями і зрозуміли, що ми десь на одній хвилі, ми працюємо над одними речами. В той же час ми досліджували різні. Знову ж таки, традиційну їжу і вплив традиційної їжі на здоров'я. Ми писали два розділи для одної європейської книги, в рамках якої ми досліджували, а як власне, оці от традиційні рецепти, збереження традиційних рецептів, виробництво страв і різних готових продуктів на їх основі впливає на розвиток туризму у певному регіоні. І ми вивчали дуже цікаві досвіди Прибалтики і різних інших країн Європейського Союзу. Ну і власне в нас зародилася ідея: а чому б не почати дослідження такого гастрономічного потенціалу в Україні в Закарпатті, починаючи з Закарпаття? І зупинилось на тому, що ми почнемо із дослідження гастрономічної спадщини, із опису гастрономічної спадщини, створення такого віртуального музею. І е, розробки певних принципів, як на основі цієї гастрономічної спадщини можна розвивати туризм у регіоні. От так, власне, почався цей проект. Так, Людмила може більше розказати, як уже ми потім зробили перші кроки в реалізації. його. Так, Будь ласка, дякую. Проект насправді ми, завдячуючи Українському культурному фонду, отримали фінансування, підтримку Українського культурного фонду, і проект має багато цілей. Багато цілей це багато завдань. І перше завдання, яке ми Намагалися виконати в межах реалізації проєкту було спорядження етнографічних експедицій по Закарпатській області та збір попередньої інформації про старовинні страви. Ну, якби вони ще побутують, але вже навіть не кожен Закарпатець знає про них. І відтворення цих страв. Страв, записи від носіїв, традицій, автентичних оцих рецептур, і обробка цих всіх матеріалів, які були отримані в ході експедиції. Паралельно створювався сайт, який теж був розроблений на базі онлайн-хабу одного з партнерів нашого проєкту. Про партнерів ще окремо потрібно проговорити, оскільки вони дуже важливі в нашому проєкті. Онлайн-хаб теж був за підтримки Українського культурного фонду, розроблений обласним організаційно-методичним центром культури при. Закарпатській обласній раді, і, по суті, базуючись на попередньому проекті, ми створили в рамках свого проекту сайт, куди і внесли інформацію про зібрані в період проведення експедицій страви. Сайт можна знайти в постах на сторінці Вітрина Закарпаття, також. Ми завжди, коли репрезентуємо наш проект, то показуємо QR-коди і також даємо посилання лінки і на сайт, і на фейсбучну сторінку, на інстаграмну, тобто, нас знайти легко і почитати про всі ті результати, які були досягнуті в межах проведення проекту. Крім того, що створений сайт, можливо, ще детальніше Таїсія розповість про нього. Значить, у нас вже було подано до регіонального переліку нематеріальної культурної спадщини, дві, два номінанта: це Сливовий Леквар і Шовдар, які стали по суті вже нематеріальною культурною спадщиною. Поки що на регіональному рівні. Сливовий лекварь подано як номінацію в національний перелік також. І крім того, 10 позицій було подано, номіновано в Атлас Ковчег Смаку України. Всі напрацювання, які ми робимо впродовж реалізації проекту, вони екстраполюються на Одеську область, оскільки наш проект це національна співпраця, яка залучає території Закарпаття, Одеської області та місто Київ, по суті, У нас має бути напевно велика команда. То скажіть трошки, от як саме проходить розвиток Роботи. цього проєкту? Так, <світ> так. саме робота? Справді команда в нас дуже велика. В нас є. Серед партнерів три великих вуза. Це я вже згадувала Ужгородський національний університет, пані Олена Мотузенко. Вона є співробітницею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І, власне, в нас іще один експерт, який працює в цьому закладі, це пані Вікторія Кіптенко. В нас також є експерт, залучена із Одеської академії харчових технологій, пані Оксана Ткаченко. І серед партнерів у нас також дорога, вина і смаку Української Бесарабії і організаційно-методичний центр культури, про який згадувала вже Людмила. Тобто, як ви бачите, навіть організацій дуже багато, так ну і загалом до реалізації проєкту залучено біля 16 експертів, кожен із яких має свою спеціалізацію. Разом це називається модним сьогодні словом мультидисциплінарний підхід. А насправді ми просто беремо експертів із різних галузей. У нас здолучені експерти з харчових технологій з медичного аналізу або, скажімо, аналізу впливу їжі на здоров'я людини. Це експерти, які працюють у туристичній сфері, експерти із розробки і методичних підходів по дослідженню нематеріальної культурної спадщини, експерти-етнографи, які також були долучені до наших експедицій. Серед наших експертів також, наприклад, досить знаний в регіоні блогер, який пропагує туризм. Це Віктор Стинич. Тобто в нас дуже така велика команда. Яка кожен у команді виконує певні свої завдання? Хочу сказати, що незважаючи на те, що нас дуже багато, але завдань перед нами стоїть стільки, що ми заледве ледве встигаємо це все в дуже короткі терміни реалізувати. Коли ми писали проект, в нас були дуже великі наполеонівські плани. І е, навіть одна із експертних оцінок нашого проекту була звучала наступним чином: це не проект, а дисертація, повноцінна дисертація. Ну і реалізувати щось таке глобальне у за ті півроку, які даються на реалізацію проєктів Українського культурного фонду, дуже нелегко. І зважаючи ще й на те, що фактичний термін реалізації нашого проекту був дещо коротший, ніж той, на який ми планували, то в принципі ми, скажімо так, працюємо всі, всією командою дуже інтенсивно. В основному наші зустрічі командні відбуваються на платформі Zoom, тому що кожен із нас знаходиться в різному регіоні. І щосереди ми коротко оговорюємо роботу на наступний тиждень, дивимося, що вже було зроблено, по чому ми ще відстаємо, де треба ще щось допрацювати, висловлюємо свої ідеї і, не дивлячись на величезну команду, працюємо, я б сказала, дуже навіть ефективно. От, Таїсія згадала відгуки експертів Українського культурного фонду ще на стадії відбору заявок. І я згадала теж один з відгуків експертів, оскільки це була якби, перша стадія, експерти перевіряли заявки і давали свою оцінку. І один експерт з експертів написав, що цей проект дійсно вартує того, щоб він був втілений в життя. Якщо подивитися, як трепетно інші народи, навіть тієї самої Європи, відносяться до своєї гастрономічної спадщини, от, наприклад, французи до своєї кухні, то е, українська кухня, а тим більше наша мультинаціональна закарпатська кухня і Бесарабська на Одещині, вони недооцінені. Ми її сприймаємо. Ну, от є вона і є, ну, кому вона буде цікава? От ми вдома готуємо, бабусі готують. Вона проста, вона, можливо, не завжди замисловата і не буде нікому цікава. А насправді вона дуже цікава, і насправді це дійсно здорова їжа, яку потрібно переводити з розряду. Кухонь і побутового призначення до ресторанного меню, і ми, якби, вболіваємо також за те, щоб наші страви закарпатські стали ще одним магнітом для туристів і також приваблювали своїм своєю різноманітністю гостей нашого краю. Закарпаття насправді дуже мультикультурна, чи спостерігається саме в гастрономії, в кухні перепладення ем, різних інших країн. От кухня інших країн, чи спостерігається саме в нас? Ну, Насправді вона не може не спостерігатись, так? тому що в Закарпатті справді живе багато народностей і ну, дуже Цікаво з цього приводу спілкуватися з нашим етнографом, який є у нашій команді, це працівник Ужгородського національного університету Павло Ланьо. І от він говорить, що якщо взяти і розкрити кожну їжу за її, скажімо так, історичною ходою, так, то виявиться, що багато страв вони мають такі багато. Національних нашарувань, тому що вони можуть бути десь зі спільною основою в багатьох націях, але потім свій такий кінцевий вигляд або смак у нашому. Варіантів, вони набувають уже в певній окремій країні. Наприклад, навіть якщо взяти борщ, який всі асоціюють з Україною, так в тому вигляді, в якому він існує як борщ, це наша українська страва, так але насправді він каже, що це страва, яка прикочувала до нас, десь я не пам'ятаю точно, чи то з Центральної Азії, чи з Східної Азії, тобто, ну із Верніше близького сходу, а я не пам'ятаю, він говорив звідки саме, але зараз не можу згадати, тобто. Так само і в Закарпатті в нас є дуже багато спільних страв із угорцями, румунами, словаками, єврейська кухня. єврейська кухня. Але от в кожному окремому селі вона набула якогось свого такого відтінку, так, і навіть смакового відтінку. І якщо ми будемо говорити про, наприклад, лечо, як ну насправді лечо це вважається угорською стравою, так. Але от, я знаю принаймні три різних варіанти його приготування. Я народилася і жила в селі Анталуці, це село, в якому дуже багато автентичних словаків, і там лечо готувалось, наприклад, більше зі сметаною, без м'яса, без ковбаси, просто цибуля, перець і помідори. І заправлялось це все густо сметаною і зеленю. В більш угорських селах лечо може готуватися взагалі без сметани, і може готуватись просто як цибуля, перець, ковбаса, обов'язково і, і помідори. А ще в якихось селах воно може теж готуватись із додаванням яєць. Тобто, ми бачимо, що от в залежності від локації одна і та страва може мати свої аромати, свої відтінки смаку, але нашарування шарування цієї мультинаціональності воно. Видно, тому що в нашій кухні дуже багато спільних страв із нашими прикордонними регіонами. От ми з Людмилою недавно були на такій робочій поїздці в Угорщині, в Ніридьгазі, і вони в останній вечір нашого робочого засідання проектного зробили таку традиційну вечерю. А з угорськими традиційними стравами так от 80% тих страв було й нашими закарпатськими локальними. Так. Особливо вони нас дуже інтригували, що останнє блюдо буде таке блюдо, вас воно вразить і так. приносять наші голубки. Ну, але в цьому і заключається особливість. У Європі зараз йде така боротьба. А вони намагаються локалізувати кухню, і кожен намагається доказати, що ця конкретна страва його локальна, автентична, і е, дуже популярними є такі, скажімо, різні е, різні. Платформи, на яких їжа визначається як локальна в саме якомусь певному регіоні, і треба довести історично з довідками, з тим, що вона згадувалась там іще в міжвоєнний період, що саме ця страва готувалась тут, на цій території. І в цьому випадку виникають часто такі міжнаціональні, скажімо так, Суперечки, суперечки. то да, навіть не суперечки, а просто кожен з них намагається віднайти щось своє локальне. Тому що якщо ми не почнемо декларувати, що в нас є свої локальні традиційні страви, так як вони схожі на дуже багато локальних традиційних страв країн наших сусідів, то вони все це задекларують і нам, грубо кажучи, вже не буде що особливо робити. А локальна кухня, традиційна кухня, це. Один із найважливіших драйверів розвитку туризму зараз, тому що уже 58% туристів, туристів усього світу, за даними всесвітньої організації туризму, їдуть уже за власне гастрономічними відчуттями. І що вони хочуть? Вони хочуть спробувати локальний автентичний продукт, який вони з яким вони зможуть асоціювати пам'ять про саме цю поїздку. Взагалі, туристи, вони коли кудись, от ми теж коли мандруємо, ми ж хочемо побачити щось незвичне для нас, правда, щось автентичне саме для ті того середовища, зануритися максимально в те середовище, і теж наш етнограф дуже гарно на одному з тренінгів по провів паралель з одягом. Буквально ще 19 століття, на яку б територію в яку б країну не приїхав мандрівник. Він міг би відрізнити, що це, наприклад, китаєць, це індіанець, це українець, всі мали різний одяг, навіть соціальні верстви населення одягалися відповідно, і можна було все прослідкувати. Картинка сучасного світу, хоч знято в Нью-Йорку, хоч в Китаї, хоч в Україні, всі в строгих ділових костюмах європейського зразка, і всі в масках. І нікого відрізнити неможливо. Єдине, що ще може. Ем... Залишатися от таким унікальним і дійсно дозволить зануритися і відчути оцю автентику, це звісно мистецтво, архітектура і в тому числі гастрономія. Гастрономія дійсно може привабити туристів і дозволити їм відчути на смак. От це середовище, цей край зрозуміти цих людей, які тут живуть і харчуються саме цією традиційною їжею. Тому потрібно дійсно нашим громадам. Ну, Піднімати оцінку гастрономічній спадщині і звернутися до неї для того, щоб можна було популяризувати і пропонувати її як продукт туристичного тяжіння для гостей. А що найбільше люблять туристи. Важко сказати, що найбільше люблять туристи, тому що більшість із цих страв їм поки що навіть не пропонують так. Але от ми власне зараз активно працюємо над тим, щоб більшість із тих страв, які ми відшукали, які ми описали, щоб вони ввійшли в меню ресторанів. Коли ми були на одній з гастролокацій, на одному ом, відвідували один із ресторанів, який, о, який вводив в своє меню страви з сайту. Ми запросили для дегустації наших колег з Мідерів. Колегіїв, колеги з Нідерландів, які теж відвідали і поділилися своїми думками от, щодо е, вподобань, от що їм сподобалося, що ні. Так, от їм надзвичайно сподобалося, Е, Омачка, грибна підливка з білих грибів. Потім їм також сподобалася і колочена квасоля з чесничком. Ну, от вони так куштували все, і їм подобається така страва. У мене дуже багато колег по всій Європі. і вони, Частина з них вже приїжджала сюди, ми їх запрошували, і вони приїжджали. На Закарпаття, вони, власне, не розуміють, як можна було до сих пір не знати про регіон, який так близько до Європи, який настільки гарний, тому що в нас все-таки багато і природи, і yeah. різних пам'яток, і джерел мінеральної води, і такої, -сякої, якої хочеш. І плюс де настільки дешево з їхньої точки зору і так смачно. Тому ну, Регіон е, має що показати, особливо тепер, коли нормальні дороги, тому що раніше з цим було скрутніше, і має як порадувати туристів. Тепер наше завдання. Більше розкрутити або більше поінформувати потенційних туристів, що сюди можна приїхати і є за чим. І от ми підійшли ще до одного завдання, яке виконує наш проект, це по суті просвітницька робота серед громад нашого краю. Експерти нашого проекту проводять тренінги для представників громад, на яких вони навчають яким чином можна валоризувати, тобто підняти цінність гастрономічній спадщині, яким чином можна провести аудит гастрономічної спадщини громади, систематизувати, як подавати в переліки нематеріальної культурної спадщини, і власне, яким чином оце надбання перетворити в туристичний продукт? Це дуже Дуже важливо, оскільки, як ми завжди повторюємо. Мало сказати, що от це має цінність, що прийде експерт і скаже, от ця е, спадщина має цінність. Е, громаді е, потрібно ще й пояснити, для чого це їм, навіщо, що вони можуть отримати від того, що воно дійсно цінне, і як вони це можуть використати для е, блага своєї громади. Тобто фактично, оце... так, Фактично, ми полегшили їм шлях, тому що. Що своїм проектом ми зробили такий алгоритм дій напрацювали? Як потрібно робити, щоб ідентифікувати, описати, гарно відзняти і оцифрувати, і як на цій основі зробити якийсь туристичний продукт? А яка подальша доля цього проекту? Um, ну Звичайно, що кожен проект має свій початок і свій кінець. Наш проект вже дуже скоро закінчується. Фактично, він мав закінчуватися 30 жовтня, але ми продовжили його реалізацію ще до 15 листопада. Зараз ми вже, скажімо так, плануємо і будемо реалізовувати останні заходи проекту. Але цей проект для нас не був просто проектом заради проекту. Це була наша ідея, і цей проект, який ми виграли в рамках про проектів УКФ, власне, дав нам можливість стартувати із системною роботою. Подалі ми будемо надалі популяризувати закарпатську гастрономічну спадщину. Ми будемо дивитися, яким чином ми зможемо реалізовувати ті цілі, які ми ставили перед собою в проєкті. І по надалі ми плануємо більше попрацювати у подальшому над створенням гастрономічних маршрутів у закарпатському регіоні. І, власне, популяризувати закарпатську гастрономію ми не припинимо, незважаючи на припинення проекту. Бачите, спочатку був, ну, це і є сталість і спадкоємність, певна прослідковується. Спочатку був створений онлайн-хаб за підтримки Українського культурного фонду. Далі ми якби підтримали цю ідею. І реалізовуємо свій проект також за підтримки українського фонду. І будемо продовжувати, тому що саме в процесі імплементації проекту дуже багато виявилося ще білих плям, які не розкриті, не описані. І наші науковці це усвідомлюють і бачать, що тут ще не початий край роботи. Ну і власне самі громади ми вже отримували звернення з інших громад, які не входили до наших таких пілотних громад. Вони зацікавлені в тому, щоб та гастрономічна спадщина була, скажімо, вивчена, ідентифікована і описана. Ми будемо шукати можливості, яким чином ми це і в подальшому зможемо зробити, для того, щоб власне. На нашій мапі, яку ми маємо на нашій вітрині Закарпаття, було не три якихось окремих населених пункти або три окремих громади, а для того, щоб ця мапа покривала усе Закарпаття. Тому що ну, тих страв, які ще не описані, це навіть з того переліку, який ми первинний отримували, mm -hmm. там все ще залишилося багато неописаних страв. І на останок ще би побажали нашим телеглядачам. Не забувати, думаю, про свої традиції. Якось ми мали такий етап, я думаю, його проходять майже всі нації. Коли ми хотіли бути як усі, так бути більш європейськими, бути більш схожими на такі, більш продвинуті нації. Так, це добре. Цьому немає нічого поганого, і ми можемо вчитися в інших і постійно брати від них щось для себе і вдосконалюватися. Але при цьому дуже важливо пам'ятати про свої про своє коріння, про свої локальні особливості і е, намагатися берегти ці традиції, тому що ну вони є окремою цінністю, і можливо ми не завжди розуміємо її. У мене навіть у персонально був у житті етап, коли мені хотілося просто вирватися, скажімо, із свого села, де я росла, де, де я народилася, так? І бути от, більше у великому світі, більше походити на всіх. Але потім я зрозуміла, що навіть Діалекти, локальні особливості гастрономічні, локальні особливості якоїсь суспільної діяльності або спілкування. Вони реально дуже цінні. І вони творять ту особливу персоналізовану частинку нас як нашого культурного коду, з якого ми виходимо, з якого ми народжуємося. І я додам, хоч, хочемо також побажати, щоб Відходили від фастфуду, а смакували їжу, вчилися смакувати їжу і в ширшому розумінні вчилися смакувати життя. Дякую вам за розмову. Вам дякую за увагу. Нагадую, що це була програма Діалоги. Сьогодні ми спілкувалися про мультикультурну гастрономічну спадщину Закарпаття у рамках проєкту Вітрина Закарпаття. До зустрічі! Бережіть себе!